Это два Евангелия от Матфея, глава 18, с 19 стиха. «Истинно также говорю вам, что если двое из вас согласятся на земле просить о всяком деле, то чего бы ни попросили, будет им от Отца Моего Небесного. Ибо где двое или трое собраны во имя Мое, там Я посреди них». Эти слова – живые и действенные слова нашего Господа Иисуса Христа. И мы верим, и с верою принимаем это слово, что так оно и есть по сегодняшний день. Где двое или трое собраны во имя Иисуса Христа, Он обещал быть среди нас. Нас сегодня больше, чем двое или трое, поэтому да будет имя Господне благословенно, и мы, вставши на наши ноги, попросим благословения и прославим за все нашего Господа. Отец наш Небесный, да будет имя Твое прославлено в могуществе силе и власти Твоей, ибо Ты велик, Господи, Боже наш, слава Тебе и благодарение Тебе, Господь. Ты сегодня даешь нам время благоприятное и день спасения, Господи, слава Тебе. Слава Тебе за милости, что Ты позволил нам быть здесь, в доме молитвы, и иметь общение, Господи, вместе со всеми, Господи, кто сегодня здесь находится, иметь общение вокруг Твоего Божественного Слова. Да будет имя Твое прославлено, Боже милосердный, и благословенно собрание наше, Боже, по Твоей могучей любви и милости мы сегодня пришли сюда, Господь, слава Тебе. Отец наш Небесный, мы Тебя сердечно благодарим за возможность сегодня нам прийти в дом молитвы и, Господи, совершить моление и благодарение за Себя и за всех человеков, за милости все Твои, Господи, которые мы сегодня принимаем от Тебя, которые Ты посылаешь нам, Твое благословение для каждого из нас. Боже, слава Тебе за Твое присутствие, Господи, среди нас, как и Ты обещал в Своем Слове. Да будешь Ты прославлен, Господи, и в собрании нашем. Благослови наше собрание, Господи. Благослови проповедь братьев, которые будут проповедовать. Благослови пение, Господи, нашего хора, Господь святый. И в этом да будет прославлено имя Твое. Да будешь Ты сегодня, Господи, руководитель нам нашим и руководить нашим собранием. Мы благодарим Тебя за эту великую честь, которую Ты предоставляешь нам всем. Тебе, Богу нашему, честь, слава и благодарение, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Священный, веду Богу нас.
Дорогі брати і сестри, слава нашому Господу! Ми щасливі з вами, що є сьогодні в собранні і можемо слухати Слово Господнє. Я прочитаю нам місце Писання перед нашою молитвою. Ми такий гарний псалом проспівали, щоб Господь благословив нас і нашу молитву прийняв. Я читаю з 3 книги царств, з 3 глави, з 5 вірша начну і нижче. В Гаваоні явився Господь Соломону во сні ночу і сказав Бог: «Проси, що тобі дать?» І сказав Соломон: «Ти взяла рабу твоєму Давиду, отцу моєму, великую милость, і за то, що он ходив пред тобою в істині і в правді, і з іскреним серцем пред тобою, ти сохранив йому ету великую милость і дарував йому сина, котрий сидів би на престолі його, як ето і єсть нині. І нині, Господи Боже мой, ти поставила раба твоєго царем вместо Давида, отца моєго, но я отрок малий, не знаю ні моєго виходу, ні входа. І раб твій серед народа твоєго, котрий ізбрав ти, народа столь многочисленного, що по множеству його нельзя не ісчислить його, не обозреть. Даруй же рабу твоєму серце розумне, щоб судить народ твой і различать, що добро і що зло, ібо хто може управляти этим многочисленним народом твоїм?» Ось така коротка молитва нашого Соломона, царя. І ви знаєте, нашому Господу полюбилося це, що він так іскренно і так чесно віднісся до цього і не просив слави собі, не просив богатства, не просив чогось другого, а просив мудрості, щоб управляти народом тим, якого так багато. Браття і сестри, ми прочитали тут важний стишок. Давайте ми ще раз прослідимо. І тут написані такі слова: «Ти взяла рабу твоєму Давиду, отцу моєму, великою милость, і за те, що він ходив перед тобою в істині і в правді, і з іскреним серцем перед тобою, ти сохранила йому эту велику милость, дарвал ему сына, который сидел бы на престоле его, как это и есть ныне». Я думаю, что для нас тоже Господь явив багато милості, багато любові своєї вилив до кожного із нас. Ви знаєте, буває, ну, трошки більше кому трошки менше. Ви знаєте, багато є такого, що Бог проводить різними, ну, такими випробовуваннями. Різні бувають в сім'ї ситуації, різні бувають і болізни. Але є і такі сім'ї, що нічого немає. І ви знаєте, ну, ці можуть трошки думати собі, ми такі, може, добрі, або ми такі милосердні. Але ви знаєте, Господь робить свою справу, і кого любить, того і наказує. Браття і сестри, хай би сьогодні ми мудро прийшли до нашого Господа і просили в нього також мудрості, а також і нам, братям-служителям, потрібна мудрость. Ви знаєте, багато раз Дух Святий обращався, і до мене було сказано багато раз. Багато братів або сестер, які пророчествують, вони підходили і казали: «Проси мудрості». Тому що багато буває іспитань в сім'ї, багато буває ще прийдуть деякі іспитання, і нам, батькам, нам, служителям, потрібна мудрость від нашого Господа. І ось так Соломон, він попросив Господа, щоб він дарував йому тої мудрості, і Господь дарував йому таку мудрість, якої не було ні до нього, ні після нього. Ви знаєте, що це все було тому, що він правильно прийшов до нашого Господа Ісуса Христа. Ми також сьогодні в цей вечір поступимо також і будемо просити в Господа милості, щоб він в житті нашій нам допомог в нашому життю. Коли прочитуємо Євреям 11 главу, в закінченні цієї глави описує нам апостол Павел такими словами, це я почну читати з 32 вірша і нижче. «Що же я ще скажу? Не достає мені времени, щоб повіствувати о Гедеоні, о Баракі, о Самсоні, о Єфає, о Давиді, Самуїле і других пророках, котрі вірою побіждали царства, творили правду, получали обітування, заграждали уста львов, угашали силу огня, ізбігали острія меча, укріплялись від немощі, були крепкі на війні і прогоняли полки чужих.
жони получали умерших своїх воскресшими, іные ж замучені були, не прийняв освобождення, дабы получить лучшее воскресення. Другі испытывали поругання і побої, а также узи і темницю. Були побиваємо камнями, перепиливаємо, подираємо питки, умирали от меча, скитались в милотях і козьих кожах, терпя недостатки, скорби, озлобления. Ті, котрих весь мир не був достоїн, скитались по пустиням і горам, по пещерам і ущелям землі. І все сії свідетельства на вірі не получили обіщеного, потому що Бог предусмотрел у нас нечто лучшее, дабы вони не без нас достигли совершенства. Браті і сестри, коли читаєш за цих мужів віри, як вони жили, як вони все робили, і як з ними робили, і як вони пережили своє життя, і ми тут прочитали такі слова. І все сії свідетельства не в вірі не получили обіщеного, потому що Бог предусмотрел у нас нечто лучшее, дабы вони не без нас достигли совершенства. Де нас, що лучше є в нашому життю? Де нас прийшов Спаситель Ісус Христос, котрий взяв наші немощі, котрий поніс наші болізни, котрий нас покликав, коли ми йшли кожною своєю дорогою. Коли ми блукали, як написано, як овці, не маючи пастиря, але Господь покликав нас, простер своє благословення до нас і також услышав наші просьби і бажання сьогодні. Як тут сказано було до Соломона, проси, я ще й зачитаю, проси, що дать тобі. Дорога церква, що ми будемо просити? Я думаю, що ми сьогодні також будемо молитися нашому Богу. У нас є певні такі умови в життю, в нашій церкві, в сім'ях наших, і особливо за наших дітей, за підростків наших, за молодь нашу, за наш молодіжний хор, який перед нами. Ви знаєте, скільки буває різних іспитань, скільки буває різних привлікань цього міра, які увлікають наших молодих, да і нас старших, друзі, дорогі, заботами, різними житейськими такими вопросами. І ви знаєте, буває часто, ми опаздуємо на собрання, часом ми пропускаємо собрання, но блаженні ми з вами сьогодні, що ми є вдома в цей вечір і можемо слухати Слово Боже. Перед нашою молитвою ми вже в братській кімнаті молилися, але я ще скажу, друзі, дорогі, в нас після вчора, там в Закарпатті, брат Іван Хрипта, ви всі його знаєте, наш бувший обласний, він на сходах у своїй хаті впав, і він трошки, череп, трошки трещина є в черепу. І ви знаєте, з вуха потекла кров, його забрали, він знаходиться в реанімації. Іван, син його, там тепер знаходиться. Вони для мене передзвонили і сказали, брат Міша, скажи в церкві, хай церква помолиться. Ми вчора були, і я сказав на старшому хорі, який вчора співанку мав старший хор, оскільки в нас не було собрання, я приїхав сюди в церкву, і ми, я вже пішов по своїм дальшим ділам, але хористи молилися за брата Івана. Ми також, церква дорога, також помолимося за нього, тому що йому стало трудніше дихати. І ви знаєте, вже 80 років було недавно. І ви знаєте, старша людина, але все ж таки діти хочуть, щоб він ще жив з ними. Тож тепер, коли ми склонимося і впродовж нашого цілого собрання, ви розмишляйте в цьому, моліться до нашого Господа, молімося за наш хор, молімося за других братів, які ще будуть говорити після мене. Хай це вечірнє собрання, воно буде благословенно, і хай прославиться наш вічний Бог, а сила Святого Духа доторкнеться кожного із нас. Хай укріпить нас, хай оздоровить больних, хай допоможе сиротам, вдовам, одиноким, і він є той, котрий любить нас. Йому хай буде слава по віки. Амінь. Благословенний, вічний, живий Господь, я перед лицем Твоїм схиляюся і щиро Тобі дякую, моєму Богу, моєму великому царю, спасителю дорогому, який Ти є слави достоїн і хвали, алілуя. Прибудь з нами, наш великий Творець і наш великий Господь. Ми до Тебе звертаємось, Тебе ми молимо, Тебе ми просимо, Ісусе, допоможи нам і укріпи наше серце і віру нашу укріпи. Хай буде прославлено Твоє ім'я, святого праведного Бога. А я Тобі щиро дякую за цей вечір. Я Тобі дякую за народ Твій.
Я тобі дякую за все, що ти нам дарував до селі, і допоможи нам, Господь, возвіщати правду твою. Алілуя, алілуя тобі. Боже, умножу в нас віру, умножу в нас бажання, і дай стремління наше, життя наше, Господи, посвящати для Тебе. Тебе величати, Ісуса Христа, Сина Божого, алілуя. Боже, благослови брата Івана Кривто, дай йому здоров'я, дай, Господи, сили Твоєї, во всьому Тебе прославити вічного Бога. Ісусе, Ти нужен нам. Ісус, помоги Твоєму народу і дай в житті нашій возвіщати Твою правду, силу Христової благодаті, алілуя. Отче правий, допоможи нам. І хай ім'я Твоє буде прославлено во всі дні житті нашій, тому що Ти єдиний Бог, достойний слави, алілуя. Тобі хвала, Тобі честь і держава. І я Тебе молю і прошу, Господь, укріпи нас і сохрани. Отче правий, хвала і слава Тобі, алілуя. Я молю Тебе, Господь, і прошу Тебе, защити нас і допоможи нам, алілуя. Хай Ти будеш благословен, чудний Творець, алілуя. Благословенний, великий, любящий Творець, ми сьогодні, вся наша церква, стоїмо перед Тобою і щиро Тобі дякуємо за те, що ми живі, ми здорові, ми можемо слухати Слово Твоє, ми можемо молитися Твоєму імені. Алілуя, слава Тобі, Господь! Я також звертаюсь вместе з Твоїм народом за нашого брата Івана Хрипту, щоб Ти його благословив в старості, Господь, і допоміг йому вийти з цієї болізни. Благослови врачів, дай їм мудрості, Господи, а йому дай сили. Дай, Господь, щоб він міг легше дишати, і щоб ця кровотеча встановилася, і щоб це все було для Твоєї слави. Я тобі також дякую за весь наш народ, який є присутній сьогодні в цьому богослуженні. Наш хор молодіжний, Господь, ми тебе призиваємо, щоб ти його благословив. Моїх братів благослови, які будуть проповідувати, а також групи, які будуть співати, благослови їх, Господь. І весь твій народ наповнений любов'ю. А хто, Господи, милосердний, чувствує болі в своєму тілі, і він сьогодні взиває до імені Твого, услиш таку молитву. Прибудь, благослови, Господь, укріпи серце наше і дай нам сили Твоєї возвіщати Твою правду. Господи святий, серед нас, в нашій церкві, є багато наших сестер, які дома, які не йдуть собрання по болізни, Господь, по старості. Благослови їх там, Господь. Може, вони сьогодні слухають наше собрання. Ісус, коснись і благослови, Господь, як це брат свідчив, Господь милосердний Саша. Він свідчив, що коли ми молилися, коли за нього молилися, йому стало легше, Господь. Хай молитва народу Твого прийде до Тебе. Хай буде ім'я Твоє благословенно, Господь. Мудрості ми просимо також у Тебе. Дай нам мудро проводити наші собрання, мудро жити вдома, а також в служенні і нас, братів, мудрі, Господь. Дай нам вірно йти за Тобою і Тебе славити, чудного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Стежка, і по ній не вертить, то і ти.
Брати і сестри, давайте скажемо слава Богу. Слава Богу. Сьогодні Бог дарував нам чудове служіння, і маючи таке служіння, ми не униваємо. Це є славне служіння, служіння Духа. І ми бажаємо, брати і сестри, заспівати пісню, яка положилась нам на серце. Не знаємо чому, але може бути, кого-то ця пісня коснеться. Може бути, є на цьому місці душа, до якої Бог хоче проговорити цією піснею. Хай Бог благословить. Бог є любов. І Він призиває. До тих пір, поки церква є на землі, до тих пір Господь буде звати. І ми бажаємо співати пісню «Син мой, зачем ушов вдаль?» Сын мой, зачем ушел вдаль? Вернись, Христос зовет. Иль ты не слышишь зова? Вернись, тебя Он ждет. Вспомни ту встречу с Христом Иисусом, обеты твои и мольбу. Где ты? Сколько уж можно звать? Войди в ковчег завета, что мне пришлось рыдать. Вспомни ту встречу с Христом Иисусом, обеты твои и мольбу. Завета, 2000 уж лет, все ждет Христос ответа на зов любви своей. Вспомни ту встречу с Христом Иисусом, обеты твои и мольбу. И мольбу. Вспомни ту встречу с Христом Иисусом, обеты твои и мольбу. И мольбу. И мольбу. Все обеты твои. Слава Богу! Брати і сестри, наш Ісус Христос є любов. І коли Він ходив по землі, то Він поступав так, як каже Писання, трості надломленої не приламів, і льна курящого не угасив. Господь не бажає, щоб хтось з людей відпав. Господь не бажає, щоб хтось з людей відійшов в цей світ, але щоб всі християни, які однажды були іскуплені ним, які були однажды призвані до вічного життя, щоб вони були з ним до самого кінця на землі, і вічно були з ним у вічності. Ми бажаємо ще одну пісню прославити ім'я Боже, де автор пісні говорить, каже, «Якщо, друг, душою ти останеш». Якщо случиться таке в житті, що втомишся душою, подивись на Ісуса Христа. Він є завжди поряд з нами. Если друг душою ты усталый от тяжелой жизненной борьбы и любить, и верить перестанешь, окунувшись в волны суеты. Если друг захочешь возвратиться,
мир страстей, забыв Иисуса путь, не забудь, приди к Нему проститься, еще раз в глаза Христу взглянуть, не забудь, приди к Нему проститься, еще раз в глаза Христу взглянуть, еще раз сказать Ему, как прежде, обо всем, что дух смутило твой, о твоей несбывшейся надежде, о тоске сомнения глухой, о друзьях, о братьях не хотевших тебе руку помощи подать, чтоб тебя от бури налетевшей защитить и в горе поддержать, чтоб тебя от бури налетевшей защитить и в горе поддержать. Помолись и в этот час прощальный, может быть, душа твоя поймет, отчего ты грустный и печальный, отчего тоска тебя гнетет, с Иисусом близкое общение, может быть, тебе дарует вновь веру святой жизни, покаяние и святую первую любовь, веру святой жизни, покаяние и святую первую Блажен ты, Израиль, кто подобен тебе народ, хранимый Господом, который есть щит твой, охраняющий тебя, и меч славы твоей. Слава Господу, що ми є в числі народа Господнього, і Він є наш Господь. Читаю Слово Господнє, яке записано в Второзаконні, 30 глава, з 15 стишка і нижче. «Вот я сьогодні предложив тебе жизнь і добро, смерть і зло, если будешь слушать заповеди Господа Бога твоего, которые я заповедую тебе сегодня, любить Господа Бога твоего, ходить по путям Его, исполнять заповеди Его и постановления Его, и законы Его, и будешь ты жить и размножаться, и благословит тебя Господь Бог твой на земле, в которой ты идешь, чтобы владеть ею. Если же отвратится сердце твое и не будешь слушать, и заблудишь, и станешь поклоняться иным богам, и будешь служить им, то я возвещаю вам сегодня, что вы погибнете и не пробудете долго на земле, для владения которой ты переходишь Иордан. Во свидетели пред вами призываю сегодня небо и землю. Жизнь и смерть предложил я тебе, благословение и проклятие. Избери жизнь, дабы жил ты и потомство твое. Любил Господа Бога твоего, слушал глас его и прилеплялся к нему. Ибо в этом жизнь твоя и долгота дней твоих, чтобы пребывать тебе на земле, которую Господь клятвою обещал отцам твоим Аврааму, Исааку и Иакову дать им». Сьогодні вже от начала почало говорити за життя, і я хотів би продовжити ось цю тему і поговорити, порозмішляти ось над цією темою наше життя на цій землі. Ось життя наше на цій землі, ми знаємо, кратковременне по сравненню з вічністю. Впереді вічність. Хто як прожив на цій землі,
Хто зробив який вибір цій житті, соответственно, і буде мати таку вічність. А вічність є, ось, як ми знаємо, з Господом в раю або з дияволом, яка приготовлена вічність і там в аду. Говорять, що чоловік рождається для того, щоб стати в очередь за смертю, ось тут на землі. Якщо подивитись на життя, в кожного своя доля, своя судьба, в кожного вона разна, свої дороги, свій хрест, який він несе. Кожне має різне переживання, хто-то, як вже зазначало сьогодні, ось, больний, хто-то не знає, що таке болість, хто-то переживає, можливо, і помирає в ранньому возрасті. Які б то не були причини, отчасті ми знаємо, отчасті ми думаємо, що ми знаємо, а деколи розводимо руками і задаємося ось цим питанням, чому так? Господь таки знає, можливо, колись і будемо знати, чому так стається в житті нашому. І як би то не було, вона жизнь іде своїм чередом. І я думаю, напевно, кожний такого, задумуючись над своїм життям, хто скільки вже прожив, якби можливо було, були моменти в кожному з нас в житті, які хотілося б вернути назад. Що то сказав не так? Що то поступив? От якби вернуть врем'я і вернуть ось свій поступок чи свої слова назад. Ну ви, біографія, вона остається. Можна заладити те, що щось зробив не так, не тільки можна, а й треба. Слово Господнє нас учить. І ось рождається людина. Рождається і своїм возрастом переходить від возраста в возраст, міняються її інтереси, міняються її погляди на життя, щоб вона, якщо з малку взяти, що то вона хоче, які то ігрушки, там же, якщо підростати дітей більших спитати, вони хочуть вже селфона, підростки їм дати спортивну машину і так далі. Люди там живуть, робота, сім'я, одружуватися, жениться, замуж виходить, устроюватися, хата і так далі. Життя наша, вона проходить, іде своїм чередом. І якщо дійти ось до старих людей, які вже прожили життя, сивина на голові, і спитати, які їхні інтереси, їх не інтересує ось це. Більшинство в своєму, оскільки я не раз говорив старшими людьми, і, напевно, кожен із нас мав з ними мову, їх не інтересують телефони, в більшості своєму, хати в кого які, телефони, машини, їх це не інтересує, в яких магазинах ми закуплюємося, скільки тисяч стоїть наша сумочка, їх абсолютно це не інтересує. Їх інтересує зовсім інше. Вони вже бачать впереді Господь, життя вічна. І не раз, коли я говорив з ними, вони запитують, каже, як твій духовний чоловік? Чи маєш запас масла? Як світильник твій горящий? Чи ні? І, напевно, кожен із них, батьків особливо, хто має своїх дітей, батьки і дідусі з бабушками, вони разом з апостолом Іоанном сьогодні можуть сказати, для нас нема більшої радості, як бачить, що діти наші ходять в правді. І як би то не було, але в житті кожної людини має зробити одне важне рішення. Саме важне, яке можна зробити рішення в житті своїй. Кожна людина має дати відповідь на це питання, яке колись задавався цим питанням Пілат. Що я зроблю з Ісусом? Ось це питання, Господь, життя вічна, що я виберу? Життя і смерть предложили тобі, говорить Господь. І збери собі життя. Що я зроблю з Ісусом? Чи я виберу життя вічною з Ісусом, чи я виберу життя вічною ось з ворогом душ людських? І як я ось тут, живлячи на землі, як я проживу, як я дам відповідь на це питання, така і вічність буде. Якщо порівняти ось наше життя, більшинство із нас їздять на машинах, ми їздили по дорогах. І, можливо, хто-то і багато з нас переживали це на собі, а, можливо, бачили, а, по крайній мірі, знаємо. Якщо ми їдемо по цій дорозі, в зависимості, яка швидкість, яка-то погодне условія, чи, можливо, і заснув на дорозі, якщо людина з'їжджає з дороги на обочину, захвачуючи цю обочину, і чи то в кювет вона уходить, чи то і починає крутити, чи перевертається та машина декілька разів на дорозі, і навіть смертельними ісходами,
так і жизненно, якщо ми порівняємо ось цю жизнь, коли людина робить неправильний вибор, ось неправильний який-то поступок, і захвачує ось цю жизненну обочину, і починає її ось носити, і починає її жизнь крутитися з ніг на голову, починає влітати ось це болото в той кювет. І буває, ми не раз бачимо свідки тому, можливо, всю жизнь пройде, що в молодості зробила неправильний вибір, захватила ось цю обочину. І якщо Господня милість на старість, то піру вилізе звідти, як Господь дасть милість свою, і вона ось приобрете ту життя вічною. Наскільки важно зробити правильний вибор в своїй житті, щоб ось так наслідувати життя вічне з Господом. Ісус Христос говорить, я так процитирую деякі слова, які Він говорив, каже, «Істинно, істинно говорю вам, віруючи в мене, імеє життя вічною». Я єсть путь, істина і життя. Ніхто не приходить к Отцу, як тільки через мене. Ісус сказав до Марфи такі слова. Ісус сказав їй, я єсть воскресіння і життя. Віруючи в мене, якщо умрет, оживет. І всякий живущий і віруючий в мене не умрет вовек. Віриш ли йому? Ось той вибор. Вибор в житті своїй. Наскільки він важливий, правильний вибор зробити Господа. І якщо ми зробимо той правильний вибор, Господь обіцяє не тільки життя вічною, але й тут на землі обіцяє свої благословення, свої обітування. Ось книга Біблії, ми знаходимо дуже багато обітувань і благословень для тих, які вибирають Господа в житті своїй. Читаємо, як 2 Петра 1:3, «Как от божественної сили Його даровано нам все потрібне для житті і благочестя, через познання призвавшого нас славою і благостю». Псалом 4:9, «Спокійно ложусь я і сплю, ібо ти, Господи, єдин, даєш мені жити в безпеці». Ось 90-й псалом, я не буду його читати, ми всі його знаємо. «Живущий під покровом Всевишнього, під сінню Всемогущого покоїться». Яке благословення для тих, які Господа вибрали в своєму життю. Псалом 102 говорить 4-м стіжком, «Ізбавляє від могили життя твою, вінчає тебе милістю і щедротами». Але знаєте, якщо ми вибираємо життя, Господь це безплатно нам дається, цей дар житті з Господом, безплатно. Але треба платити ціну, щоб одержати, щоб отримати його в своєму житті, одержати його, щоб Господь жив в нас, треба платити ціну. Читаємо Матфея 7 глава, 13-14 стіжком записано такі слова. «Входіть тісними вратами, тому що широкі врата і пространен путь, ведучий в погибель, і многі йдуть ими». Потому що тісні врата і узок путь, ведучий в життя, і немногі знаходять їх. Щоб нам указати о числі тих немногих, які вибрали правильну дорогу, які вибрали, зробили правильний вибір в житті своєму, ось що-то треба відказуватися в житті своєму, чого-то, щоб Господь міг перебувати в житті нашій. 2 Тимофія 3:12 говорить, «Да і всі желаючі жити благочестиво во Христі Ісусі будуть ганімі». В Откровенні, 2 глава, 7 стіжком, «Побіждаючому дам вкушать от древа житті, котре посреди рая». І далі нижче говорить, «Будь вірен до смерті, і дам тобі вінець житті». Ось життя наша – це постоянна духовна боротьба, це духовна війна. Нема вихідних, нема відпуску, щоб можна було десь від цієї духовної війни віддихнути, тому що прийде пораження, прийде падіння, якщо ми візьмемо який-то відпуск в цій війні. Хто сказав побіждати легко і що все нам дається даром? Платить треба ціну, щоб одержати цю життя вічною. Що цих 70-80 років по сравненню з вічністю? І кожен раз, коли ми приходимо на зібрання, ми учимось, фактично це є наша школа, ми учимось, як нам жити, як поступати в житті нашій, щоб зберегти ось цей вінець житті, щоб зберегти, щоб перебувати нам з Господом. Ви пам'ятаєте, як пару неділь назад приїжджав брат сюди і говорив, проповідував, так піднімав руку і говорив 5 віщей, які нам треба говорити в житті, які нам треба робити в житті своїй, як нам поступати, як нам жити. І я хочу просто... Всього дуже багато є написано, всього не перечитаєш. Я просто деякі виписки зробив, стіжка, основну думку взяв з стіжків, що нам робити, як нам правильно жити і поступати в житті своїй, що нам Слово Господнє говорить, як поступати.
Отложить прежний образ жизни ветхого человека, жить уже не по человеческим похотям, но по воле Божьей. Избавившись от грехов, жили для правды. И провождать добродетельную жизнь между язычниками. Со страхом проводите время странствования вашего. Живи на земле и храни истину. Ибо жизнь человека не зависит от изобилия его имения. Ибо мы им живем и движемся и существуем. Только живите достойно благовествования Христова. Праведно и благочестиво жили в нынешнем веке. А Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего. И уже не я живу, но живет во мне Христос. Если мы живем Духом, то по Духу и поступать должны. И живите в любви, как и Христос возлюбил нас. 1 Тимофея, 2 глава, с 1 стишка и нижче читаємо такі слова. Итак, прежде всего, прошу совершать молитвы, прошения, моления, благодарения за всех человеков, за царей, за всех начальствующих, дабы проводить нам жизнь тихую и безмятежную во всяком благочестии и чистоте, ибо это хорошо и угодно Спасителю нашему Богу. Я пам'ятаю свої школьні роки, коли я читав Біблію, і коли я доходив в такі місця, ну, де писалось родословіє яке-то, чи писалось устройство скині і подобні місця, я їх завжди пропускав, ну, що там, нічого такого інтересного, нічого там, що з який урок з нього можна собі щось взяти, нічого, вроді би, воно мені не значить. І одно з таких місць було Ніємія, 3 глава. Там описується, як устроювався Єрусалім, коли прийшли євреї з плена і почали строїти стіну, Єрусалім отстроювали, і там написано імена їх, хто де строїв, як строїв. І в п'ятим стіжком, я коли вже пізніше перечитував, зупинився на п'ятому стіжку і почав розмишляти. Подля них чинили фікойці, впрочем, знатніші із них, не наклонили шеї своєї поработи для Господа своєго. І я задумався і почав розмишляти ось над цим третьою главою. Пройшли тисячі років, до нас дійшла історія, імена людей, хто строїв, де строїв і як строїв. Там написано усердно і описується, хто як строїв. І написано, хто не хотів потрудитись для Господа. І я задався питанням. Пізніше я його скажу, трошки через хвилинку. Битіє 6 глава, 9 стіжок. «Вот житіє Ноя. Ной був чоловік праведний і непорочний в роді своєму. Ной ходив пред Богом». Іова 1.1. «Був чоловік в землі Уц, ім'я його Івов. И был человек этот непорочен, справедлив, богобоязен и отдалялся от зла. Описано жизнь двох праведников на земле. Снова ж таки, пройшли тисячі років, до нас прийшли записи людей, праведників, як вони жили, характеристика їхньої жизни. Откровение, 20 глава, з 11 стіжка. Читаємо так. «І увидел я великий белый престол, і сидящего на ньому от лица, которого біжало небо і земля, і не нашлось і места. І увидел я мертвих, малих і великих, стоящих пред Богом. І книги розкриті були, і іная книга розкрита, которая є книга жизни. І судимы были мертвые по написанному в книгах, сообразно с делами своими. Тогда отдало море мертвых, бывших в нем, и смерть и ад отдали мертвых, которые были в них. И судим был каждый по делам своим. И смерть и ад, повержены в озеро Огненное, это смерть рая. И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро Огненное. И питання. Я хотів би, щоб кожен сьогодні собі задав його. Читаємо, вот життя Ноя, жизнь Іова. Що записано за мою жизнь в книге жизни? Замість ім'я Ноя поставимо своє ім'я. Вот життя моє, богобоязен, справедлив, непорочен. Яка запись? Скільки я не прожив? 20, 40, 50, 80 років. От життя моє. Що там записано? Кожний знає, і Господь кожний знає кожного за нас. Єсть время, що то поправить, ще не пізно. Поки ми живі, ще не пізно, що то справить. Щоб там було записано, ім'я наше було записано в цій книзі житті. Второзаконие, 32 глава, 46 стишка.
Тогда сказал им, положите на сердце ваше все слова, которые я объявил вам сегодня, и завещайте их детям своим, чтобы они старались исполнять все слова закона сего, ибо это не пустое для вас, но это жизнь ваша. Иисус Христос говорит, исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне. Апостол Павел говорит, для меня жизнь – Христос. Хай поможе нам Господь зробити правильний вибір своїй, провірити життя своє, обійти, поки є ця можливість, поки є можливість, можливо, що-то справить. Хай буде ім'я Господа благословенно. Амінь. Загальним співом будемо співати псалом. Я хочу, мій Господь, свою жизнь так прожити, після чого буде спів хору. Я хочу, мой Господь, свою жизнь так прожить, чтобы каждый миг вечер жизни принадлежал бы тебе по заветной мечте с самой небесной жизни. Oh,
есть край, отчизна есть другая, и всем скорбям придет конец. Страна небесная, святая, где каждому возложится венец. Мы будем там, мы будем рядом, и склоним головы Христу на грудь. Он небо нам подарит даром, словом ободри, забудь. Мы будем там, мы будем рядом, и склоним головы Христу на грудь. О, небо нам подарит даром, и словом ободри. Дай не обещи без тревоги горя, слез нету не будет никогда. Мы пролетим, пускай бушует море, достигнем цели и войдем туда. Мы будем там, мы рядом, и склоним головы Христу на грудь. О, небо нам подарит даром, и слово ободрит, забудь. Мы будем там, мы будем рядом, и склоним головы Христу на грудь. О, небо нам подарит даром, и словом ободрит, как в вещем доме. Вся красота Иисус Христос. Сменился тот венец терновый, а приобрел венец нам новый. Мы будем там, мы рядом, и склоним головы Христу на грудь. О, небо нам подарит даром, и словом ободрит, забудь. Мы будем там, мы будем рядом, склоним головы Христу на грудь. О, небо нам подарит даром, и словом ободрит, забудь. Нас будут ждать у врат отчизны. Мы ношу сбросим под крестом, оттуда наш начаток жизни. В том вечном Божьем царстве со Христом мы будем там, мы будем рядом.
Он небо нам подарит даром, и слово ободрит, забудь. Мы будем там, мы будем рядом, рядом, и склоним головы Христу на грудь. Он небо нам подарит даром, даром, и слово ободрит, забудь. И слово ободрит, забудь. Слава Богу! Ви знаєте, сьогодні благословенний вечір Господь подарив для нас і прекрасний спів, і слово, яке ми чуємо, за що ми повинні бути благодарні нашому Господу. І ви знаєте, ми з вами, духовні люди, понімаємо віщі правильно, я розумію. І апостол Павел каже до одних із церков, я не міг говорити з вами, як з духовними. Але я надію, що можна з вами говорити, як з духовними. Тому що Ісус сказав в своє время до Нікодіма, що должно родитися свише, і він цього не розумів. Каже, должно тобі родитися свише. Як так може бути? Чоловік вже старий і родитися. Господь йому каже, що ти должен родитися свише. Що ви должны родитися свише. І тут одне місце, яке, знаєте, я сидів, і воно так прийшло мені на думку, хочу його прочитати. Господь Ісус говорить, Дух дышит, где хочет, голос его слышишь, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает со всяким, рожденным от Духа. Дух дышит, где хочет. Вы знаете, я сегодня он думал, о чем проповедовать, говорить, подготовить деякие места, и именно это место. Дух дышит, где хочет, дыхание Духа. Ви знаєте, я думаю, що ми з вами є, як я вже говорив, духовні люди, і ми способні замічати це дихання і в наших собраннях. І воно є, слава нашому Господу. Ви знаєте, коли ми попадаємо серед англомовних чи других людей, якісь іностранні, які говорять, і нам трудно поняти, і коли хтось говорить, заговорить на нашому рідному язикі, нам так понятно. Оце наше. Знаєте, ми духовні, ми повинні розуміти, де наше, де не наше. Ми повинні замічати, де є дихання Духа. Де, по правді, Дух Божий працює, а де є людське. Де є плотське просто, наігране, а де є Господнє. І ви знаєте, ми повинні сьогодні конкретно бачити цю границю. Тому що Дух дише. І Його дихання ми повинні замічати. І правильно замічати. Одне місце, яке я хотів би прочитати, дуже знакоме. Його часто читають браття, третя книга царів. Зазначено з 19 глави, і тут такі слова. До Ілії сказано. І сказав, вийди і встань на горі перед лицом Господнім. І от Господь пройдет. І большой і сильний ветер, роздираючий гори і сокрушаючий скали перед Господом. Но не в ветре Господь. После ветра землетрясение, но не землетрясение Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихого ветра. Услышав все, Илия закрыл лицо свое мелодию. Вы знаете, Бог говорит, вийди, встань перед лицом моим. И тут проходит великий, сильный ветер. Ну, говорить, там немає Господа. Потім проходить землетрясіння, і там немає. Потім огонь, і там немає. А потім віяння тихого вітру. Ілля закрив лице, Бог говорив до нього. Друзі, дорогі, я не так давно попав в одну церкву і замітив,
кое-что. Те, що і часом і в нас проскакує. Но в даний момент воно дуже часто замічається в наших слов'янських церквях. Ви знаєте, дихання Духа Божого, воно приносить жизнь. Алілуя! Слава нашому Господу! Воно приносить благословення, воно приносить сльози умиління, радость. Воно несе життя. Но якщо його немає, то іноді люди теж хочуть, щоб то, що то було, надо, що то люди приходять. Надо що-то, щоб було що-то в церкві. І знаєте, включають хорошу фонограму, гарні, сильні голоса. І як дадуть, всі стають на молитву. Брати і сестри, вибачте за откровенність, але я стояв на такій молитві. Молитви нема. Чого-то немає в молитві. Я казав, Господи, чого немає в молитві? Люди встали, тому що нібито Дух Божий прийшов, і от треба молитися. І мені приходить це місце. От сильний вітер, роздираючий скали, но не в вітрі Господь. Ви знаєте, часто буває так. Зараз з супровідною апаратурою можна хорошо загриміти. І мікрофони непогані. І знаєте, можна так зробити, атмосферу таку нагнати, кажете, от-от, зараз як замолимося, криша підніметься. А нема нічого. Ноль. Брати і сестри, ми духовні чи ні? Духовні. Ми розуміємо, де дух дише, а де плоске, а де людське, чи ні? Розуміємо. А ми порою, ви знаєте, браті і сестри, склонні більше до чого? До наіграного чи до Божої благодаті? Більше нас, якби так. Ви знаєте, Дух Божий і сьогодні дишить на цьому місці. Амінь, алілуя, слава Йому. Ви знаєте, Бог сьогодні і тут приходить, і Він говорить. І я знаю, дякую Богу за ту церкву, в якій ми знаходимося. Тому що тут часто ми переживаємо дихання Божі. Алілуя, слава нашому Господу. І ви знаєте, стоячи на тій молитві, я думав, Боже вічний, це вже неоднократно так буває. Ми думаємо, от прийшла благодать, а її на самом ділі немає. Ілія стояв, і Бог показує, от вітер, огонь, землетрясіння, а потім тихий віяння вітру. Ще одне місце, яке є теж дуже знакоме, і ви часто його чуєте. Коли цар Давид, йшовши проти філістимлян, він не знав, як одоліти тих противників своїх, ворогів. І написано, вопросив Давид Бога, і сказав йому Бог, не заходи прямо з ним. Уклонись від них і йди зі сторони тутових дерев. І коли услышиш шум, як би шагов на вершинах тутових дерев, тоді виступи в битву, ібо вийшов Бог перед тобою. Алілуя! Слава нашому Богу! І знаєте, як сильно тоді, коли ми замічаємо віяння Божої благодаті, віяння Духа Божого, тоді, коли Господь приходить, знаєте, Давид чекає цей момент. Бог йому сказав, не заходь прямо. Ти не зможеш нічого зробити. Зайди зі сторони і будь внимательний, особо внимательний. Як будто би шаги по вершинах тих тутових дерев пройдуть, тоді встань і йди. Бог пішов впереді. О, брати і сестри, як приємно молитись, коли приходить дихання Духа, коли Бог впереді йде. Тоді, ви знаєте, не треба, браті і сестри, давайте. Тоді йде молитва. Тоді воно десь звідси лється, знутрі. Тому що Бог пішов впереді. Алілуя, слава нашому Господу. Да благословить нас Господь, брати і сестри. Ще деякі місця я хотів би зачитати, я просто їх скажу. Коли Христос приходив, Марка зазначено в першій главі, прийшов, і слышно стало, що Он в домі. І почали всі тягнутися, сліпі, хромі, всі біжать. Чого Христос там? 6 глава, подобні слова. Почули, що там Господь. Всі приходять, получають радість і зцілення. Робили рекламу велику, да ніякої реклами не було. Стало чути, що там Господь Ісус. Браті і сестри, давайте по правді. Останнє время ми бачимо, як сьогодні просто починають шукати якісь другі путі.
щоб тоже что-то происходило. Но я умоляю Господа, всегда я говорю: Боже вечный, я не хочу бачити людських действий. Не хочу бачити людських действий, хочу бачити Твою благодать, яка діє, яка міняє, яка робить серця новими серцями. Алілуя! Жив Господь! Гарфалаудес, алілуя! Жив наш Бог, брати і сестри, перед котрим я стою. І Він, коли працює, коли Він робить, то Він по-настоящему міняє серця, Він міняє людей, Він що-то проїсходить, що-то не то робиться, що-то не то, сльози капають просто з очей. Хто це робить? То робить Господь і Його віяння Духа Святого. Та благословить нас Господь, брати і сестри. Знаєте, коли я ще розсуждав і думав над цим, ще так скажу коротенько за це. Ми часто п'ятдесятники любимо хвалитися, от ми от, духовні, вперед. Унижаємо, можливо, навіть других, хто Духа Христова не має, тот і не його. Я знаю, що сьогодні серед нас багато крещених Духа Святим і моляючихся на інших мовах. Так чи ні? Так, ми молимося дуже часто на інших мовах, і це хорошо, і це благословенно. Тому що ніхто не може прославити так, як молящих і говорящих на інших мовах. Ви знаєте, коли Господь наповняє нас, ми наповняємося Святим Духом. Но хто Духа Христова? Дух Христов. Брати і сестри, маємо ли ми Дух Христов? Чи в нас тільки сталися знамення інших мов? Ви скажете, що ти, о чому ти? О чому? Яка річ, яка різниця? Це сильні слова, і це підтверджується Писанням. Ви знаєте, 42 глава Ісаїї. «Вот отрок мой, которого я держу за руку, избранный мой, которому благоволит душа моя, положу дух мой на него». И возвестит народом суд, не возопьет, и не возвестит голоса своего, и не даст услышать его на улицах. Трости надломленной не преломит, и льна курящего не угасит. Будет произведет суд поистине, не ослабеет и не изнеможет, доколе на земле не утвердит суда, и на закон его будут уповать острова». Вот отрок мой, которого я держу за руку, которому благоволит душа моя, положу дух мой на него. И говорит, він не возопьет. Його голоса не було чутно на вулицях. Трості надломлені. Яка вже надломлена, він не доламав. І те, яке вже, кажеться, от-от затухне, він не дотушив. Отакий дух Христов, брати і сестри. І я скажу вам, браті і сестри, коли ми хочемо переживати Божу благодать, і я з вами. Но в серці нашому проходить та буря, проходить якийсь, ви знаєте, немає миру, немає якогось, ви знаєте, перед Богом благовіння, коли ми йдемо в церкву. Ми приходимо в це, ми не получимо благодаті Божої. Ми можемо молитися на язиках, але ми не переживемо сильної благодаті Божої, яка міняє нас. Дух Христов. Це умиління. Дух Христов – це людина сокрушена і смирена. Ви знаєте, написано ясно, що каже, дух мой положу на нього. І він, його голоса навіть не було чутно на вулицях. А коли ми з вами розражаємося, коли ми, ви знаєте, говоримо, що то неправда, якусь клевету, яку-то ще, і несемо цей багаж з собою, брати і сестри, вибачте, але ми не будемо мати того, що хотілося б мати. Хай Бог нам поможе. І дасть нам сили, щоб ми по правді розуміли, що біле, а що чорне, що Боже, а що людське. І знали, де Господня благодать діє. Були внімательні, тому що часто, ви знаєте, в таких простих псалмах, простих таких стихотвореннях, проповідях, іноді чувствуєш, як приходить віяння Духа Святого. Тільки треба його замічати. Тільки треба за цим, ви знаєте, наблюдати. І ми будемо набагато більше виносити собрання благословення. І ми не будемо казати, ой, яке собрання сухе. Якось так пройшло сьогодні так. Але коли будемо внімательні, я уверен, що кожен з вас буде черпати для своєї душі набагато більше. Набагато більше. Та благословить вас Господь. Амінь. Амінь. Загальним співом будемо співати псалом. Всім звісно людям. Как прекрасна жизнь.
всем известно людям, как прекрасно жить, но еще прекрасней, как познаешь ты, как подставь себе небо, сердце прокаженный. Господь мой Бог, Творец вселенной, молитве слабой и презренной внемли. Внемли в святом величии, когда весь мир земных людей с холодным, мрачным безразличием в тяжелой горечи моей проклял меня, изгнав в пустыню, где я страдаю, и до ныне несчастный жребий свой влача, где жизнь гаснет, как свеча,
где, умирая постепенно, мольбой смиренной взывая, губами тихо шевеля, и мокрыми от слез глазами в ночную высь небес глядя. Творец, о милости прошу. Нет, мне не нужно всяких благ, хотя я болен, нищ и наг. Но, умирая постепенно, проказой страшной поражен, молю, услышь мой слабый стон. Пошли мне смерть, но смерть мгновенно, пошли мне смерть без всяких мук, прервав мучительнейший круг. Мне будет сладким утешением навеки с ней уйти в забвение. Прости, кощунственное слово, что я тебе сейчас сказал, но я надежду быть здоровым тебе, признаюсь, потерял. Мерцали серебром светила, молчала ночь. Умолки я, болезнь снова с большей силой жестоко мучила меня. Душа усталая стенала, как будто вырваться желала от изнурительных объятий. Вдали уснув, лежали братья, несчастье горького друзья. Им сон короткого мгновения на миг дарил успокоение. Поднялось солнце, день настал, что нам даст, никто не знал. Друзья, поднявшись в путь, пошли, я, как и прежде, отставал. Картины мрачного конца врывались снова к нам в сердца, и, как и прежде, жаркий зной палил нас всех, и мне порой казалась жизнь жестоким сном, клубком мучений. Но потом я в изумлении заметил, что нас в дороге кто-то встретил. Его в пути остановил тяжелый вопль моих друзей. Я к ним скорее поспешил. Их вопль о милости просил. «О Иисус! О Сын Давидов!» Они вторили каждый раз. «О, исцели! Помилуй нас!» Невдалеке от нас стоял какой-то путник. Я не знал, кто он. И даже не посмел кричать с друзьями, только взглядом, в надежде, ставший с ними рядом, с мольбой смотрел ему в глаза. И взор его внезапно встретил, я вздрогнул вдруг, когда заметил, с какой нежной теплотой он на меня смотрел так просто, а в сердце боль проникла остро, как будто в чем-то виноват. Ведь в душу вникнул в этот взгляд, где все узрел и прочитал, и в скрытом сердце он узнал, когда Творца Небес о смерти я темной ночью умолял. Он видел все, и то проклятие, о чем ему хотел сказать я, но нужных слов не находя, он и без них понял меня. «Скорей идите, покажите священнику». И мы ушли. Но я друзей уже в пути спросил о нем. «Кто он? Скажите!» Один ответил мне из них. «То царь, мессия, Божий сын». Мне непонятно до сих пор, как это все произошло. Но боль, страдания и позор внезапно, мигом все ушло. В себе, почуяв исцеление, я замер в сильном изумлении. Исчезли сразу сердце, муки, здоровы, тело, ноги, руки, и крик взлетел в небес покров. Творец, Творец мой, я здоров! Творец, Творец! И горло сжалось, в слезах потоками прорвалось все, что в душе своей имел. Мне трудно это объяснить. Стыду скажу, я не умел благодарить. Кричали, плакали друзья со мною вместе. Исцеление они имели. Ну а я в неописуемом волнении обратно быстро побежал.
Я знал, что делал. Да, я знал. Я побежал тогда к Мессии, и он меня как будто ждал. Обняв его святые ноги, я громко плакал и рыдал, и что-то говорил о Боге. Не в красноречии словах, но в благодарности слезах я говорил слова простые. Но с тихой грустью прозвучал вопрос: а где же остальные? Мне больно стало в этот миг. Я вспомнил вдруг об остальных. Я вспомнил, как они просили. Но чтоб прийти к нему склониться, склонить свои сердца и лица со мной вместе, позабыли. Вздохнув, меня он отпустил, но перед тем благословил. И как на крыльях я потом летел обратно в отчий дом. От счастья я летел, как птица. Я представлял родные лица, восторги встречи и объятия отца и матери и братьев, и крик, и радость на устах, и слезы счастья на глазах. И все опять слилось в одном, скорее в родной вернуться дом. Вот и пришел я. Ну а там родные в первое мгновение своим не верили глазам, смотрели в сильном изумлении. Не передать мне радость их, друзей, знакомых и родных. Немного времени спустя желание крепкое меня подняло в путь в Иерусалим, где перед Господом святым мне захотелось помолиться, в великом храме преклониться, воздать хвалу Творцу и Богу. И снова в дальнюю дорогу, в великий город я пошел. Мой путь мне все напоминал. Те дни и страшные мгновения, когда от жуткого мучения я постепенно умирал. Вот место то, где я молился, где с болью Бога умолял, чтоб Он к мольбе моей склонился и смерть скорее мне послал. Но вот вдали глаза моим предстал с величием святым великий город Иерусалим. Он вновь стоит передо мной, и я, смешавшийся с толпой, к нему как прежде приближался. С народом вместе я спешил. Но был я сильно потрясен, когда, подняв свои глаза, вдали увидел три креста. Кто там был распят, я не знал. И быстро со всеми вместе поспешил и тихо у людей спросил, кого там на кресте распяли. Но только мне не отвечали. Потом лишь прошептал один: то царь, Мессия, Божий Сын. Я верить не посмел ушам, ушам не мог, но вот глазам. Возможно, разве позабыть его лицо, лицо святое, настолько близкое, родное, взять, оплевать его, избить? И застонал я: Боже мой, что они сделали с тобой? Кто мог пробить святые руки? Кто мог тебя казнить, когда ты жизнь умел дарить? И вот теперь от страшной муки ты жизнь кому свою отдал? Толпе людей презренной, что только что тебя поднял в страдании страшной над вселенной? Мой взор туманился от слез. Я повторял: о мой Христос! И больше говорить не мог. Сплетенный тернием венец чело язвил. И вздрогнул я, когда в простор небес глядя, он закричал: Творец, Отец, зачем оставил ты меня? Померкла солнце, тьма сошла, бежал народ, остался я. Откуда взялось то томление в душе и сердце, я не знал. Но, преклонив свои колени, я тихо с болью прошептал: Господь мой Бог, Творец вселенной,
молитве слабой, но священной. Внемли в святом величии, когда весь мир земных людей с холодным, мрачным безразличием распял Христа, царя царей. Когда о смерти я взывал, Он вместо смерти жизнь мне дал. И эту жизнь принимаю, Тебе ее я посвящаю. Навек отныне, Боже мой, я раб Христов, и раб я Твой. Аминь. Скажемо слава нашому Господу, браті й сестри, що ми сьогодні є в домі Господньому. І так багато ми сьогодні прочули слова Господнього, прекрасних пісень, призивні пісні. І я так розсуждаю, думаю, Господи, може є хто на цьому місці, який вже відійшов від Господа дуже далеко. І, ви знаєте, навіть і пісню співали мої діти, що «Син мой, зачем ушов вдаль?» Сьогодні Господь призиває. І навіть відступників Бог призиває. Коли ми читаємо Біблію, Господь каже «Обратіться, діти-відступники, обратіться, поверніться до мене, я ісцелю вашу непокорність». Це Господнє Слово. Тисячами років пройшло і до наших днів, щоб ми сьогодні могли, браття і сестри, розуміти оцю прекрасну любов, яка проявилася в Сині і Ісусі Христі, який, віддавши в жертву Сина Свого, Єдинородного, так багато ми про любов Божу сьогодні чули, наставлення, вразумління, Господь приводив через Слово Своє до страха, щоб ми і сповняли заповіді Його. Оці заповіді, вони є не тяжкі. І ви подивіться, яку велику любов нам дав Господь, щоб нам бути дітьми Божими, і не тільки бути, називатися, але щоб ми були ними, браті і сестри. Бог велике діло совершив для нас, для мого і вашого спасення. За що скажемо? Слава нашому Господу! Будемо дякувати Господу, браті і сестри, і з тим же просити, дякувати, що ми є діти Його, і просити, щоб ми могли достигнути оцеї вічного життя. Ви знаєте, ми ще на дорозі, ми ще не в раю, а на дорозі. А скільки іскушень, а скільки проблем. І ми кожен розуміємо це. І ви знаєте, недармо апостол Петро говорив в своєму посланні. Він говорить за цей суд і каже, якщо праведник єдва спасеться, то нечестивий і грешник де явиться? Браті і сестри, це слово предупреждення. І воно сьогодні звучить до мого і до вашого серця, щоб ми, коли чуємо Слово Боже, щоб ми не відпали, щоб ми держалися істини, щоб ми хранили істину, оцю благодать. І бо явилася благодать Божа, спасительна для всіх чоловіків. Научаю ще я нас, щоб ми залишили оці мирські похоті, оте все, що є в мірі, як Іоанн каже, не любіте міра і того, що в мірі. Хто любить мір, в тому нема любві очі. Каже, щоб і апостол Павел до Тіта говорить, це послання пише, і каже, явилася оця благодать. Вона навчає нас, щоб ми отвергли і целомудрено і праведно жили в нинішньому віці, ожидая Господа нашого і Ісуса Христа, який довжен прийти скоро. Бо написано є, що сє граду скоро, і блажений той, котрий хранить одежі свої, щоб вони були не уплямляні, щоб вони були чисті одежі. А одежа наша однажды дана і Ісусом Христом. Це є праведність. Праведність, яка не наша праведність, браття і сестри. Бо наша праведність, як апостол
То є і пророк Ісаїя каже, як запачкана одежа, но явилася благодать Божа, спасительна. І ми оцю благодать будемо хранити, буду я хранити, будемо ми всі хранити, щоб нам достигнути вічного життя. І я прочитаю місце і Слово Господнього. Будемо читати Слово Господнє, де написано є прекрасні слова. Де є прекрасні слова. Це є до римлянам, 5 главі. І так, з перших стишків, і будемо читати до 11-го. І так, оправдавшись вірою, ми імеємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через которого вірою получили ми доступ к той благодаті, в которой стоїм і хвалимся надіждою слави Божій. І не сім тільки, но хвалимся і скорбями, зная, що від скорби проїсходить терпіння, від терпіння – опитність, від опитності – надіжда, а надіжда не постижає, тому що любов Божя ізліла серця наші Духом Святим даним нам. І Бог Христос, когда ішо, ми були немощні в определенное время, умер за нечестивих, ибо едва ли кто умрет за праведника, разве за благодетеля? Может быть, кто и решится умереть. Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. Посему, тем более ныне, будучи оправданы кровью Его, спасемся им от гнева. Ибо если, будучи врагами, мы примирились с Богом смертью Сына Его, то тем более, примирившись, спасемся жизнью Его. И не довольно сего, но и хвалимся Богом через Господа нашего Иисуса Христа, посредством которого мы получили ныне примирение, за что скажем слава нашему Господу. Братья и сестры, це є до нас послання, яке написав апостол Павел. Це було до Римської церкви, но воно достигло нас, щоб ми зрозуміли оцю любов Божу, яка сьогодні проявлена є до людей всього світу даже. Але мало хто-то довіряється Слову Господньому. І ми читаємо, і перші стіжки говорять цієї глави, і так, оправдавшись вірою, яку Бог дарував нам. І так, оправдавшись вірою, ми імеємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Будемо хранити оцю драгоценну віру. Апостол Петро там говорив, навіть апостол Іуда говорить, по ці слова хотілося б їх і прочитати. Апостол Іуда каже такі слова. Послання, третій стишок. Возлюблені, імею все усердя писати вам об общем спасенні, я почув нужное, за нужное, написати вам увіщування подвізатися за віру, однажды преданою святим. От за що говорили апостоли нам, писали письма, послання писали, і вони оці послання достигли і нас, щоб ми подвізалися за цю віру, яка однажды предана святим апостолам, а вона передана і нам, браття і сестри. Вона передана нам, і нам її потрібно хранити, оцю віру, оцю благодать, яку ми прийняли від нашого Господа і Ісуса Христа. Дороге собрання, будемо хранити, будемо себе берегти, тому що є той, котрий і може і обікрасти нашу оцю драгоценну віру. Апостол Павел до Коринфійської церкви пише оці слова, «Но боюсь, щоб як змій, котрий обольстив Єву,
щоб і не обольстив і ваші серця. Браті і сестри, є і той, котрий може обольстити, є той, котрий може вкрасти, обокрасти і зробити нас неспособними довіратися Господу і Ісусу Христу. Но наш Господь, Він хоче, щоб ми достигли оцього благословенного неба, там, де буде вічна радость, де буде вічне блаженство. І ми повинні хранити оцю приданою віру, однажды приданою нам, Господом нашим і Ісусом Христом. Тому що ми через цю віру оправдалися. І так, оправдавшись вірою, ми імеємо мир з Господом нашим, через Господа нашого і Ісуса Христа. Мир з Богом маємо. І тому хай Бог поможе нам і благословить нас, браті і сестри, і щоб наша віра возростала, як написано, щоб вона возростала з кожним днем, возростала. І тоді ми будемо успішними в нашому житті. От. І ще тут є написано, що ми були врагами, ми примирились з Господом, з Богом, смертю Сина Його. То тим більше примирившись, спасемося життю Його. То і через Ісуса Христа ми отримали примирення, отримали благословення. Будемо хранити оцю благодать, приданою для нас, браття і сестри. Написано є в кінці вже почтів до євреїв, що каже, «Ібо ще немножечко, очі немножко, грядущий прийдет і не умедліт, праведний вірою жив буде». Алілуя! Нашому Господу, що праведний вірою жив буде. Но предостереження далі є, но щоб ніхто не поколібався. Но, каже апостол, каже, но ми не із колеблющих. Я думаю, браті і сестри, коли ми чуємо Слово Боже, воно нас оживляє. І воно нас предостерігає. І тому ми повинні дякувати нашому Господу, що Він є єдиний Бог, котрий хоче, щоб ми спаслися, і щоб всі люди спаслися, і ніхто не загинув, а мав вічне життя, тому що любов Божа і злилася в серця наші Духом Святим. І Іоанн недармо писав оці послання. Дивіться, яку дарував нам любов. Отець наш, Бог наш, щоб нам бути дітьми Божими, щоб нам бути, не тільки називатись, но бути дітьми Божими. І ми будемо, браття і сестри, дякувати нашого Господа. Господь предостерігає нас. Він хоче, щоб ми спаслися. Він хоче, щоб ми освящалися. Він хоче, щоб ми приближалися до Нього, тому що время приходить до кінця. Время. І ми повинні пробудитися. Пробудитися від сну, та як апостол Павел далі говорить, дай ми прочитаємо це місце, де говорить апостол Павел до Римської церкви, такі слова. «Так поступайте, знає время, що наступив уже час пробудіться нам от сна, ібо нині ближе нам к спасіння, ніжели когда ми увірували. Ноч пройшла, а день приблизился». Итак, отвергнем дела тьмы, облечемся в оружие света, как днем будем вести себя благочинно, не предаваясь ни пируваниям, ни пьянству, ни сладострастию и распутству, ни ссорам и зависти, но облекитесь Господа нашего и Иисуса Христа, и попечение у плоти не превращайте в похоти. Вот так наставлял апостол, коли він жив, Дух Святий направляв його, щоб він писав послання. Писав послання. В те время, апостольське время, а вже ви дивіться, до чого, може, і люди доходили, і до п'янства. Так само було время. І так само було до Ноя. І воно було в одні лота. Тоже таке саме, доколі Господь не істребив. Не істребив людей. Тому що велике беззаконня прийшло в народ. Люди грішили страшними гріхами, і Бог не потерпів. І сьогодні ми бачимо, що воно йде до цього. Все йде своєю чередою до кінця.
А коли йде до кінця, то ми повинні, браття і сестри, бодрствувати, хранити себе, хранити одежі наші, молитися, як ми співаємо пісню оцю, будьте бодрі і моліться. Скоро наш Господь прийде. Да? І хай Господь поможе нам, щоб нам бути готовими зустріти нашого Господа і Ісуса Христа. Ми сьогодні так багато чули, як я вже напоминав, і в піснях, і в словах. Проповіддя були прекрасні. Хай Господь поможе нам, браття і сестри, виконати оце все, що ми чули. Щоб нам виконати. І коли ми будемо виконавцями слова, ми будемо блаженними. Но якщо ми не будемо виконавцями, апостол Іаков говорить, цей чоловік чи ця жінка, або хто б то не був, він буде похожий до чоловіка, який дивиться в дзеркало, подивився на себе, подивився, побачив, який він, відійшов і забув. Але будемо вникати в закон совершенний, в Слово Господнє, яке є живе і діяльне, яке проникає до духа нашого, судить наше поміщення, намірення. І ми перед тим Словом Божим, ми дамо учет. О, слава нашому Господу! Хай Бог поможе нам, браття і сестри, бути вірними нашому Господу. Як і в Откровенні написано є, будь вірний до смерті, і я дам тобі венець життя. Хай ім'я Боже буде прославлене. Будемо йти до кінця собрання, але тут... Я звертаюся до братів. Я думаю, ви пам'ятаєте, в нас завтра буде братерська бесіда. Запрошуються всі брати. Зверніть увагу, всі брати, всіх возрастів, члени церкви, всі брати. І юноші, якщо вони члени церкви, і середнього віку, і старшого віку, всі брати, браття, завтра на 7-й годині прийдіть сюди. Так, як я вже казав, ми будемо закінчувати собрання. Може, хтось має ще нужди які? Ви можете сказати. Слух перед церков'ю. Будемо. Да, хай Господь спасе його. Да, поможе, хай Господь. Будемо молитися. Ще хто має? Тут є записки, які прийшли, я прочитаю. Тут навіть прийшла на англійській мові. От я так, ну, перевели мені браття, що сестричка Віка, яка родила бебі, дитя благополучно, просила, щоб церква возблагодарила Господу. Подякуємо Господу, щоб благополучно родилося це дитя. Хай Бог благословить. Церков Божа, прошу вас, помоліться за мого сина Вітю, щоб вічний Бог його привів на шлях спасіння, щоб остановив, щоб оставив гріховну життя. Тато просить. Просимо помолитись за нашого сина, щоб Бог спас його і освободив від всякої зависимості вірою в силу молитви мама. Чуєте, яка записка, браття і сестри? Мама вірить в силу молитви. Помолимося, і хай Господь поможе, щоб цю віру, яку він вірою вірить, щоб Господь так і дав. Да буде тобі по вірі твоїй, Христос сказав до чоловіка, і не до одного він так казав. Будь ласка, є прохання, помоліться, щоб Бог зруйнував намір ворога душ людських та захистив від війни Україну та інші страни і Америку. Будемо молитись. Просим церкву принести молитви перед Богом за нашого сина, щоб Бог освободив від залежності гріха батьки. Просимо церкву помолитись за сина. Хай буде явлена милость для спасіння. І операція буде в п'ятницю, щоб Бог дав успіх.
Також дякуємо служителям і молоді, які навідали його батьки Андрея. Дорогі брати та сестри, помоліться за наших дітей та внуків, щоб Бог їх всіх помилував та спас і дав вічне життя. Дякуємо за молитви, батьки. Будемо молитися. Просимо церкву помолитися за сина. Хай буде явлена милость для спасіння, і операція буде в п'ятницю. То я вже читав. Да? Чи то друга? Дорогі друзі, ми щиро дякуємо Господа, що Він не раз виходив нам на поміч і являв милість. А на сьогоднішній день ми маємо велику нужду перед Господом і просимо, помоліться за нас, щоб Бог явив милость та вийшов нам на поміч. З подякою, ваші друзі. Щиро дякуємо Господу за благополучне народження нашої внучки Ліаночки. Також дякуємо братам, які молилися, молоді і друзі, які підтримували нас в молитві. І ясних Божих благословень вам, сім'я Снітко. Слава Богу. Брати та сестри, помоліться за брата Володю Зінчука. Нехай Господь укріпить його, бо йому є дуже непросто. Зараз хай він укріпить його всю сім'ю, родина. Брати та сестри, просимо помолитись за сестру Ніну, за Луцьку, щоб Господь укріпив її духовно і зняв болі, які вона переносить. Нехай усьому буде Божа воля, родина. Браття і сестри, от такі записочки ми почули. Я думаю, раніше, ніж писалися вони, Господь бачив їх. І я думаю, що ви вірите, браття і сестри, і я також. Ми будемо довіратися Господу. І написано є, чого не попросите, в ім'я моє я дам, і буде прославлене ім'я Боже. Бо так Христос сказав. І ці слова, вони є вірні, вони є написано в Слові Божому. Хай прославиться ім'я Боже. Давайте ми отак приклонимо коліна і будемо молитись іти до нашого Господа. Алілуя, слава тобі, Господь. Я дякую тобі за всі блага твої. Алілуя, фарамане шегірелай, денату берелай. Ава, Отче, провідка моди вірена провідана. Совєт ісцлася, лаваре віне шей баралай. Алілуя, рамена гібетун баралай. Ава, Отче. Алілуя, Господи Боже, ти сьогодні благословляв нас словом твоїм. Ти посилав, Господи, все необхідне, щоб ми могли, Господи, укріпитися в нашої вірі. Алілуя тобі, слава тобі. Ми благословляємо тобі, тебе, твоє велике ім'я, і дякуємо тобі, що ти є наш Бог, що ти чуєш молитви народа твого, який кличе до тебе день і ніч. Алілуя тобі, слава тобі. О, слава тобі! О, слава тобі! О, слава тобі! Алілуя тобі! Арба дискала бадарелай, дидату не дарелай. Алілуя тобі! Слава тобі! Господи, ти сьогодні не оставляєш нас, ти помагаєш нам, ібо ти є той самий Бог. Ти не змінився, твоя рука не сукротилася, ухо твоє не утяжеліло. Алілуя, ти даєш відповіді, совіти, ти вразумляєш, хочеш, щоб ми дійшли до істини, щоб ми отримали спасіння разом з освященими і прощеними. Ава, Отче, алілуя тобі, хвала тобі. Алілуя тобі, слава тобі, Господи, Боже, перед тобою наше желання. Ми так багато чули про твою любов сьогодні, за призив твій, Боже, який ти кликав сьогодні нас до себе і Ісусе. І ти сьогодні хочеш, щоб ми приходили до тебе з вірою. Ти говорив колись до людей, коли був на землі. Ти говорив, прийдіть до мене, всі знеможені, обтяжені. Ава, Отче,
а я успокою вас. Алілуя тобі! Єдиний ти той, котрий можеш дати спокій, мир і благословіння. О, Ісус! Ти сьогодні благословляв нас Словом Твоїм. Хотілося б, Господі, бути ісполненим Духом Святим, народу Твоєму. Кожна душа, яка переживала общення з Тобою. Боже, Боже великий, но ми так відходимо часто від Тебе. І Ісус, нашим невір'ям, але Ти умнож віру, щоб ми могли, Господі, йти слідом за Тобою. І Ісус, Твоє пришествие приближається. Ти скоро прийдеш за церков'ю, взяти церков свою від землі. Ава, Отче, о, дай нам бути готовими. О, дай нам бути чистими, непорочними в день явлення Твого. Ава, Отче, щоб нам не бути засоїщеним разумом. Щоб наша душа була світла і свободна. Щоб коли ти явишся, ми підняли очі наші і сказали, гряди, Господі. Ава, Отче, благословене ім'я Твоє. Дякуємо Тобі, Господі, за цю прекрасну молодьож, яка перед нами, Господі, за співи, які ми чуємо наших дітей, Боже, які співають в хорі, в підросткових групах, Боже. І Ісус, благослови молоде покоління, равуні, краміне глаудис, ава, Отче, направ, Господі, струю, єлея благодаті Твоєї в серця народа Твого, Боже вічний, щоб ми могли укріплятися в благодаті, ава, Отче, ожидаючи Сина Твого і Ісуса Христа. Боже Небесний, оці всі записки, які є в моїх руках, я читав їх слух народа Твого. І Ісус, Боже великий, да явиться милость Твоя, да прийде помощ Твоя, Господи, для тих батьків і знеможених, які плачуть день і ніч, Господи, скорблять за дітей своїх, Боже, за синовей і дочерей, за родини, Боже, тут є записки за операцію, яка предстоїть, тут є записка і благодарності, і Ісус, заступися, прийди, яви славу Твою, храміна глаудис, амінь. Прийди, яви силу Твою, Господі, і хай народ Твій прославить ім'я Твоє святе. Да явиться слава Твоя на синах і дочерях Твоїх, амінь. Храміна глаудис, амінь. Фарамене Дух Святой, верен Господь, храміна арсин. Алілуя, амінь, Боже, да прийде помоч від Тебе, криміналамен. Ава, Отче, Боже, тому що ми безсильні є, Боже, і батьки безсильних говорити, увіщувати, но Ти заговориш, Господі, їхньої совісті, і пробудеться вона, і вони прийдуть на це місце, і поставлять, Господі, завіт з Тобою. Алілуя! О, хвала Тобі, Господі! Дякуємо Тобі за це собрання, яке ми мали, за ці пісні, за цей прекрасний хор, Господі, за нас, слухачів, Боже, і Ісус, хай Твоя милость буде і Твоя благодать з нами. Боже, благослови нас і на цей день, завтрашній, коли дозволиш нам, Боже, по роботах, в дорогах наших, коли ми будемо відправлятися з цього місця, благослови і храни. Боже, да прославишся Ти. І, Ісус, дякуємо Тобі за все і за це служіння. Будь прославлений наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, давай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде зі всіма нами. Амінь.